Друзі, розпочався поєдинок між колективами Легіон та LPCRM2. І давайте по складам команд. Друзі, Легіон – величезний збір сьогодні, як і останнім часом, в принципі. Ігор Гергель без номеру, Олександр Дідковський, номер 18, Юрій Захарченко, номер 3, Олександр Колесник, номер 4, Данило Кузнєцов, номер 8, Володимир Лещенко без номеру, Денис Лещенко, номер 61, Володислав Науменко, номер 13, Павло Вдієнко, номер 17, Олександр Черетяний, номер 25, Олексій Попов, номер 6, Владислав Тара, номер 10, капітан, президент, засновник та душа колективу, та Денис Філіпов, номер 32. Тепер щодо колективу LPCRM2. Артем Вербенко, номер 9, Володимир Кухарський, номер 4, Олександр Луценко, номер 10, капітан колективу, Павло Мелікаєв, номер 7, Гарік Мурадян, номер 99, Ігор Порох, номер 6, Віталій Сав'як, номер 20, Валентин Цафархалі, номер 22, зараз отримує передачу, заносить свою ліву косу, але не влучає по м'ячу. Сергій Слонь, номер 5, та Ярослав Чернов, номер 99, голкіпер команди. І, друзі, такими складами прибули команди на сьогоднішній поєдинок. Подивимося, хто ж виявиться сильнішим. Важливий аспект, що хотілося б зазначити, так? LPCRM нещодавно втратив тренера. Нікітін більше не працює з командою. Зараз непоганий сейв від Лещенка. Лещенко включається. Лещенко занадто сильна передача, занадто сильна. Так от, про що я? Що? Він тепер не працює з колективом, тільки що мені Олександр Луценко, президент колективу, сказав, що і тренувань немає у них, зима. І як буде, як піде гра, подивимось, як піде гра в LPCRM2. Сафаргалін йде вперед, Сафаргалін на Луценка, маємо аут. Маємо аут, друзі. Дідковський, є передача на Колесника. Колесник – представник футбольного клубу БМВ, до речі. І зараз можна на тарана. Ні, пішла передача на Колесника. До речі, яка красива фіолетова форма. Йосибосий, подивіться. Дійсно, дуже красивий такий насичений колір, так? У виробника Джоми зараз Вербенко на брахі. Дуже небезпечний гравець, але зараз вдалося його зупинити. І тепер вихід 3 в 3. Є удар від Колесника. Удар проходить повз ворота. Так от на місці Легіону персональну опіку це саме Олександру Луценку, це Артему Вербенку, бо гравці надзвичайно потужні. Пішло кидання від Чернова, не точне. Таран, подивіться, як Шафаренко нашого турніру. Перше, гляньте на цю зачіску, гляньте на ці перекати. Є знову передача. Колесник. Падіння, фол. Перший командний фол. Сторони LPCRM. І відбувається заміна. Олександр Очеретян з'являється на футбольному полі. Голкіпер, який вирішив шукати своє призвання в полі. Під ліву ногу стає. Очеретяний. Є передача на Данилу. Скіку, не здається. І що? І от зараз, до речі, восьмий номер. З м'ячем Легіону. Данило Кузнєцов. Очеретяний з лівої, з носака. Класика голкіпера колективу Капелов. Кузнєцов з'явився на футбольному полі. Данило в зелених вітрах. Можете звернути увагу. Досить технічний гравець. Можливо, один з найтехнічніших в Легіоні. Подивимось, що він зробить. Луценко. Згудання. Сафаргалін. Сафаргалін, маємо аут. Маємо аут. Сафаргалін, аут. Луценко.
Луценко пробиває на місці. На місці Денис Лещенко. Придумати Вербенко видряпав м'яч. Є відбір. Є на Очеретянку, але права нога. Тим часом як Очеретяний. Простріл від Лещенка. Не точно аут. Друзі, у Легіону три четвірки. Три. Мені здається, вони, в принципі, в теорії можуть перебігати кого завгодно. Вербенко втрачає м'яч. Вербенко щось, до речі, сам на себе не схожий сьогодні якось. Заходить, гра, є удар, блокує. Блокує гравець LPC RM2. Втрата, і що буде? Вербенко. Обікрав, обікрав зараз. Кузнецов, опонента. І Черетяний знову з носака. Заробляє аут. Для своєї команди Олександр. Лещенко. Кузнецов. Швидше розлучатися з м'ячем. Так, і це є ширина. Так, ось. Лещенко старший. Володимир, пішло закидання. Вербенко, Вербенко, знову Вербенко, знову це невідносна загроза. Вербенко обходить у Черетяного, пробиває і маємо рахунок 1-0. LPC RM2 виходить уперед. Перша четвірка з'являється на футбольному полі. Хлопцям з третьої четвірки таран поки що шансу не дає. Таран. Торон пробиває, падає, чисто зіграно. І не пройшла передача на Бородяна. І там на дальній стійці? Ні, я без рефтів Легіону зараз буду. Є удар, аут. Лещенко рятує. Лещенко рятує свою команду в цьому епізоді. Таран. Таран прибрав опонента. Є пас праворуч і як щодо удару. Мурадян. Мурадян з м'ячем. Ух, зараз якийсь сейв від Чернова, друзі. В рівному моменті. Шикарний момент у Легіону, але згарнували. Фол, чисто. Без фолу. Є передача і дістається там Порох. Порох досить таки агресивно грає. Порох відряпає м'яч. Мурадян. Ау для LPC RM2. Пішла передача Луценка, ау. Лещенко. Передача. Луценко, Луценко набирає кут, Луценко може пробити, Луценко. Острий кут. Лещенко на місці. Таран.
Таран Вербенко. Подивіться, як прибрав. Але на другу грався вже не вистачило. Але тим не менш за старання ставимо лайк. Подержимо лайками, так сказати. Друзі, Гарік Мурадян відзначається забитим м'ячем на 11-й хвилині. І рахунок стає 2-0. Стає 2-0. Тертяний, Кузнєцов. Кузнєцов також лівоногий гравець. Пішла передача, Очеретяний, м'яч під правою ногою, тим не менш, спромігся себе пробити, Очеретяний з правої. Що завантаження перед на Вербенка, ні, Кузнєцов вставляє ногу, мало. Луценко. Луценко вирішив пробити, пробуває не точно. Тяне, є передача. Черетяний. М'яч під лівою ногою. Черетяний в стіночку. Обігралися вони з Кузнєцовим. М'яч у Вербенка. Обікрав зараз Кузнєцов. Їм можна бити з лівої ноги. Заблокований удар. Сафаргаліном. Сафаргалін потирає ногу. Неприємно. По голій нозі м'ячем. Дуже неприємно. Особливо, коли холодно. Так взагалі. Але не в нас в менеджі, друзі, правильно, бо в нас завжди класна, приємна температура, ідеально підібрана, як зараз Чернов викинув ногу. Оце так шпагат, не очікував я такої пластичності від голки про LPCRM2, але дійсно був дуже хороший епізод. Так от, Сафаргалін, в будь-якому випадку в нас в нашому менеджі не холодно. Тому, якби хто хоче орендувати поля, будь ласка, приходьте, всіх запрошуємо. Вільний час для вас завжди знайдемо. Або прикладемо максимальні зусилля, аби його знайти. Лещенко старший з м'ячем. Подивіться, як розібрався. Ну це досвід, це маестро. Дати передачу, Черетяний, є простріл. Але за спиною сховався. За спиною сховався гравець Легіону. Черетяному треба закрити цю передачу. Є прихоплення, є фол. І Очеретяний, я думаю, якби Очеретяний не зупинився, не виключив себе, він, якби сам продемонстрував, що він розуміє, що фол, так? І от завдяки цьому і арбітр і прийняв рішення. Я думаю, якби Черетяний продовжив би грати, мені здається, арбітр би не свиснув. Що могло б призвести до забитого, бо 2-0 і Легіону треба терміново скорочувати відставання. Є передача на Очеретяного, Черетяний приймає, передасть вперед. Кузнєцов, м'яч під лівою ногою, можна бити, влучання, знову Сафаргалін, цього разу, здається, лице, Вербенко. Капітан колективу Легіон апелює до арбітру, але мені здається, що такі руки не даються, особисто моє суб'єктивне враження, звісно, я не маю належної кваліфікації арбітра, так, але багато що бачив, тому мені здається, що не було. Який удар із Сафаргаліна! Поперечка. Мені здається, що арбітри прийняли правильно цю ситуацію рішення. І що там? Фол зі сторони LPCRM2. Знову падіння. Третій фол для LPCRM2. І зараз до завершення першого тайму лишається 6 хвилин. Зараз подивимось, яку комбінацію розіграє Таран. Шикарна комбінація, друзі, шикарна. Мені дуже сподобалось. Владислав, як завжди, найкращий. Пішло закидання на Луценко. Луценко дістається до м'яча, але Лещенко. І тут невеличкий конфлікт. Лещенко, пішла граната на 4-го номера, вона проходить. Але не спромігся Олександр Колесник зачепитися за м'яч. І що хотілося б сказати, на що ми б хотілося закцентувати вашу увагу, друзі. LPCRM, надивлячись на те, що грає без свого тренера, так, вони виграють. І вони спокійніші. Тобто, мені здається, оця холоднокровність, яка додавалась, менше емоцій, які були зайвими часто в більшості випадків. І мені здається, це працює, це реально працює. Тому подивимось, можливо, відсутність Андрія Нікітіна і піде команді на користь. Можливо, ні. Побачимо, що це буде. Мелікаєв. Це фол.
скільки фолів. Чи ні? Ні, без фолу. Ні, ні, друзі, ні. Мені здалося, було зіграно в ногу, але арбітр прийняв інше рішення. Кутовий удар. Простріл, аут. Луценко. Луценко з вистрілу кута, ще один кутовий. Чи ні? Так, ще кутовий. Знову кутовий, друзі. М'яч вийшов за межі футбольного поля. Лещенко виводить м'яч, Колесник. Погано, таран під підошву, дотик і бити. Є сейв від Чернова. Є сейв від Чернова, дуже впевнену гру демонструє, принаймні перші 17 хвилин. Чернов, Ярослав, дуже сильно сьогодні мене радує. Є фол зі сторони Легіону, другий командний фол, і Легіон починає заводитися. Легіон починає заводитися, але наші висококваліфіковані арбітри тримають все в своїх руках. Луценко пробуває, непогано, але вищий воріт. Що там? Передача Таран. Таран прокидує Порох собі на кіт. Порох задалеку пустив м'яч. Випустив м'яч і виражає своє незадоволення. Б'є, лупцює просто наш манеж. Таран, яка передача. І 3-2 вихід. Можна дальню стійку стріляти. Там зачаївся Таран. Таран зачаївся на дальній стійці. І забиває. Рахунок стає 2-1. Таран на дальній стійці, такий, знаєте, притаївшийся дракон, затаївшийся хімера, таки забив. Таран заводиться. Лещенко. Удача. Що за кидання? Ні. Не вдається, аут. Порох. І на місці. Лещенко на місці. Є, є робочий підказ. Є робочий підказ з бровки. Небезпечно. А от 43 секунди лишається грати. Таран. Є знову пас. Пора.
Баран є, передача в центр. Наум, перебіжи, Наум, на ближню перебіжи, Наум! Пас. Таран. Таран, є удар, Чернов. Друзі, завершується тайм. 2-1. 2-1 попередил після. Розпочався другий день зустрічі між колективами Легіон та ЛПС РМ2. І... Отже, друзі, і два... І, друзі, рахунок 2-1, ЛПС РМ2 попереду. Що хотів би зазначити? Спокійна гра. Спокійна гра ЛПС РМ2. І що найважливіше, дуже впевнена гра на лінії Ярослава Чернова. Дуже впевнена гра на лінії Ярослава Чернова. Футзальні сейви прямо радує, радує сьогодні Ярослав. Ногу викидує, дай Боже. Так от, ну подивимось. Подивимось, як це буде. Кузнєцов, є удар. Падіння Черетянова в штрафній, але без фолу. Без фолу. Ну, Черетяний часто падає. Ще ті речі, так би мовити, да? Кузнєцов. Кузнєцов, є передача. А, от. Майм аут. Пас назад. Що можна робити? Можна віддавати. Падіння. Фол зі сторони ЛПС РМ2. Луценко, є перехоплення, але очеретяни виставляє корпус. Другий командний фол. І, друзі, ще й фол зі сторони Легіону. Один. Удар. Там не Кузнєцова, а лише вирів. Це другий фол був, алло. Так було два. Ні. Луценко. Паргалієн. Хорош. Паргалієн з м'ячем. Луценко. Найкраща передача. Ау. Третя четвірка, так і деякі гравці не дебютували. Хотілося б побачити. Є сейв. І Чернова. Хотілося б побачити сьогодні Юрія Захарченка на футбольному полі, так? Ну, подивимось, подивимось. Випустить Таран Джокера чи ні. І коли Науменко стояв на ногах. От Науменко, не люблю таких гравців. От навіщо робити, вдягати футболку з чужим прізвищем, і я в результаті плутаюсь. Навіщо таке робити? Неприємно. Їй здається, таке отробить постійно саме Науменко. То в нього футболка Борусії, то в Дідковського, то ще щось, ну коротше.
моє неуваження, так би мовити. Будь ласка, форму з номером без прізвища або зі своїм прізвищем, бо це дійсно вибиває мене коментатора з колії. Я якби і так найсильніший коментатор, так, а ще й отакі от шоки я не можу, не витримую. Луценко, ударна позиція, Таран заблокував. Науменко прокидає опонента поміж, є підстраховка, є Мелікаєв, відкладений фол буде, ні, чисто. Луценко, удар, повз ворота. Є передача. З м'ячем Дідковський на Тарана, і тут Чернов. Мені здається, Чернов вже навіть просто, коли просто на стул сідає в цьому шпагаті футзальному, якось він так, ну в цьому епізоді можна було трошки простіше зіграти, мені здається. Є простріл, небезпечно, але кутовий. А ні, не кутовий, а аут для ПСРМ. Ні, не аут, все-таки. Чернов пішло в кидання, гра головою, свічка. Лещенко на місці. Таран, не кажіть йому слово сам, зараз буде обіграш якийсь дуже. Пішла передача, не точно. Збили Тарана, у нас тут люди, які вважають себе футболістами, які можуть підказувати на бровці. Ну ми і Тарана, звісно, до них не відносимо, але це не важливо. Подивіться, Вербенко, те, що я казав, Вербенко проходить, удар, Лещенко, чисто зіграно. Ні, чисто зіграно. Просить. І що, будуть дивитися арбітри ВАР? Ні, немає ВАРу. Довше 4 секунд водив м'яч. Артем Вербенко, і зараз, друзі, зараз почнеться м'ясо. І це, на жаль, не футбольний м'ясокомбінат гратиме. Я думаю, зараз будуть жорсткі стики, і все так. Аут. Фол зі сторони Легіону. Другий командний фол. Ценко. Подивимось, як там зараз будуть хлопці придумувати. Луценко. Зітреті фол Вербенко. Вербенко зараз як Тарана прибрав, Вербенко одним фінтом, другий Таран посилився під катів, прибрали його, удар, Лещенко прибрали м'яч до кутовий, Лещенко! Неймовірна серія сейвів у виконанні Лещенка-молодшого. Денис сьогодні чисто on fire. І Луценко небезпечно, падіння чисто. А от. Науменко. Катий м'яч Науменко з м'ячем. Фол. Третій фол для Легіону, друзі. І що, Луценко з м'ячем. Луценко влучання в Лещенка. Подивіться, як зараз Науменко всіх обіг. І він не забиває. Який момент. Кидання. Маємо аут. Сав'як з м'ячем. Маємо знову аут. Двадцятий номер!
Закидання. І зараз безпечно стик. Є передача на Вербенко. Вербенко ні, не встигає. Лещенко старший. Лещенко старший. Мушу не давати назад. І пробиває Кузнєцов. Ну, типу, окей, класні в тебе удари, так, але з такої відстані забити. Ну, ще Чернов таку куражливий сьогодні, я не побоюсь цього слова. Мурадян! Дивіться. Фол зі сторони ЛПС РМА. Четвертий командний фол. Очеретяний. Очеретяний. До речі, звертаю вашу увагу, футзалки Очеретяного лише у Рікардіньо такі у нього. Більш ні в кого таких нема. Тому він зараз захотів прокинути свого опонента поміж. Не вийшло. Бо Очеретяний якби все-таки не Очеретяніньо, так, а просто Очеретяний. І звати його не Рікардо, а Сашко. Але тим не менш за старання лайк. Лещенко старший з м'ячем. Ні, опускає м'яч фал. Кидання вперед. Кузнєцов вставляє ногу. Тяний. Є передача. І м'яч виходить в аут. Ой, непорозуміння. Тут також подивіться, як виривається вперед. Можна під себе прибирати. Зберігає м'яч. Зупинити, сповільнити гру. Кузнєцов, Черетяний. Кузнєцова не можна давати так виходити на ударну позицію. Одразу пробиває. Є нирок, футовий. Патрони Легіону. До речі, у Легіону не так, не така велика кількість ударів, так, але тим не менш, ну, вони небезпечні були. Тут Кузнєцов робив і усюди Чернов вступав в гру. Удар від воріт, Сав'як. Іде Лещенко старший пресингувати, пішло в кидання і Денис Лещенко на місці. Кузнєцов. Фол. П'ятий командний фол. Що, друзі, тайм-аут, чекаємо. Є. Тайм-аут буде. Так. Що, друзі, повертаємося до нашого поєдинку. Цікаву яку комбінацію зараз придумали собі Легіон. Юдар ще воріт! Залежний дамо Чернову до останнього стояв на ногах. Так, не сідав, як це роблять. Не такі менш досвідчені голкіпери. Не сідав, тобто, ну, щоб не пустити так під поперечку, а стояв все-таки до ноги. І я думаю, якби м'яч летів би нижче, все одно Чернов би виручав, бо в цій ситуації є удар. Рикошет, китовий. Черетяний, права нога, аут. І знову удар від Кузнєцова, ну даремно. Даремно. Дуже даремно. Чернов, полетіла граната. Гра головою, Лещенко на місці. Слов кидання на Очеретяного, Очеретяний. Лещенко старший і на дальню стійку відвалитися комусь із Легіону. Очеретяний. Не вдалося йому. Забити найточний удар.
Заміна. Капітан легіону з'являється на футбольному полі. Черетяний. Таран. Таран. Таран втікає. Можна на Науменко. Таран на Науменко. Таран на дальню стійку. І Науменко. Знову Чернов. Знову Чернов рятує ситуацію. Луценко праворуч. Це фол. Це фол, друзі. Четвертий командний фол. І це жовта картка для Данила Кузнєцова. П'ять фолів в ЛПСРМ, два і чотири фоли. Ух, зараз Вербенко не забиває. Два яких моменти було зараз в ЛПСРМ. Оце так, так. Знову Лещенко. Знову Лещенко вступає в гру. Лещенко і домофон, як ще воріє. Можна Тарана знайти передачу. Ось вона пройшла. Таран. Пекат, ні. Авантура. Дивився назад і зараз в стіночку спробує обігратися. Виходить падіння. Падіння. Шостий командний фол. Жовта картка. Десятиметровий удар. І що Чернов залишатиметься на лінії чи вийде на 5 метрів? Удар вище воріє, друзі. Змарнований момент у легіону. Простріл Тарана на дальню стійку і маємо забитий м'яч, маємо рахунок 2-2. Владислав Науменко на 36-й хвилині відзначається забитим м'ячем з передачі Владислава Тарана. Сумно, що не побачили дебют Юрія Захарченка в сьогоднішньому поєдинку. Сорос, Луценко нас доганяє, так нас догнав. Такою лезгіночкою підібрав цей м'яч. Маємо аут. Шло закидання Сафаргалін. Ні, Вербенко. Вербенко, права нога небезпечно. Науменко. Науменко. Науменко прокидає на хід, тут Чернов. І Чернов на місці виносить. Черечаний. Таран. Черечаний. Довий заробляє. Довий, що зробити. Горбенко. Горбенко проштовхує аут. Фол. П'ятий командний фол для легіону. Луценко, пішло закидання на Вербенко. Вербенко головою, Таран. Науменко. 3-3 вихід. Науменко. Викатує на Тарана, тут Вербенко несеться. Ні, Вербенко прибрав Тарана. Вимушений повертатися Владислав. Таран. Що вкидання? Не було руки. Не було руки. Вербенко. Вербенко зберігає м'яч тільки для того, щоб черетяни його виніс.
Ну що, друзі, Владислав Таран притримується думки, що футбол – це гра комплексна, і робота з арбітром – один з його елементів. Відразу апелює Науменко. Знову Чернов. Друзі, хвилина 40 лишається грати, хвилина з яких чиста. Очеретяний, там влучання. Дай мені орати, алло! Удар в пах, схоже, неприємно. Треба на п'ятках пострибати. Півтори хвилини грати. Кузнєцов. Побігли, побігли. Металика каруселу то. Кузнєцов. Корпус. Кузнєцов. Падіння. Падіння. Без фолу. Таран договорився. Жовта карта. Небезпечно може бути. Чисто. Що відбувається взагалі? Є передача. Черетяний. Черетяний, Кузнєцов. Кузнєцов. Є прокид собі на хід. Що там на дальній стійці буде простріл? Небезпечно було. Пішло вкидання від Чернова. М'яч зрізається. Лещенко старший. Зараз це Черетяни, ще отримає жовту картку. Пішло закидання. Навіть вийшов удар від воріт. Пішло вкидання Лещенка старшого. Лещенко старший. Спробував поміж обіграти, не вийшло. І Луценко. Ні, Лещенко на місці. 7 секунд грати, друзі. Друзі, 3 секунди. Лещенко старший з м'ячем. Є простріл. Завершується поєдинок між колективами Легіон і ЛПСРМ. 2-2. Мчія. Три секунди, блядь. Вот, это атака, я забиваю гол.